Владислав родом із Запоріжжя. Розповідає, під час бойового завдання отримав мінно-вибухове поранення на Донеччині. Спочатку, каже, боєць лікувався в Дніпрі. Згодом потрапив до Волинського медзакладу. Авдіївка, Мар'їнка, приютна робота. Це з мая по лютий. 19 людей перевозили боєкомплект, підірвалися на міні, машина перевернулася, отримав поранення плеча. Остальні хлопці живі, здорові. Пару тижнів і буде як новенький. Тиждень у травматологічному відділенні перебуває 35-річний сапер Олексій. Чоловік родом з Рівненщини. Каже, підірвався на міні. Ліщівці. Під час виконання бойового завдання наступив на міну ПМН-4, де я отримав поранення. Добренько це зробили, почистили, попідшивали, перелом там зібрали, шпиці поставили. Де тільки не був. Третій раз в армії. Строчка, далі 14-й рік. Лато був, так. Да. А це вже тут, а другий рік. Перелом руки, ноги, селезінка і губа. Пробували в Харкові, Купінську, в Львові. Перельотка бів по території, де наша була. Війна, дуже складно. Обласний центр ортопедії, травматології і артроскопії розрахований на 42 ліжкомістя. Половину з них займають військовослужбовці, розказує завідувач відділення Олег Каліщук. З його слів, перші поранені бійці та евакуйовані цивільні у медзакладі з'явилися у травні 2022 року. Стегнова кістка, яка, ну, скажімо, прилетів куля, ми її вже видалили. Зараз стоїть апарат зовнішньої фіксації, великий дефект кісткової тканини. Зараз гоєм рану. Травми, які приїжджають з фронту, це є все відкриті травми, важкі травми, вже інфіковані, з занесенням туди інфекції, з пошкодженням значними обширних м'ятких тканин, з дефектами кісток і, скажімо, з пошкодженням судин, пошкодженням нервів. Це все в комплексі. Тут треба залучати бригади не тільки ортопедів-травматологів, судинних хірургів до операції, нейрохірургів до оперативного втручання, загальних хірургів, подальшому пластичних неодноразових хірургів. Тобто в нашій клініці це є все. Окрім військових, у відділенні продовжують надавати допомогу цивільним. Розрив зв'язки. Йшла, ступила під кіс. Думала, що пройде, але третій ступінь розриву зв'язки. Направили на операцію. Операцію зробили вівторок, на слідуючий день вже стала, лікарі найкращі. Від початку повномасштабної війни в обласному центрі ортопедії, травматології і артроскопії зросла кількість операцій. Зараз їх на місяць проводять майже 80, каже лікар Олег Каліщук. З його слів, за 2 роки медики прооперували 4 тисячі пацієнтів. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.